Fashion Room. Так, друзі, їм квіточку. Та я скажу, ведуча не зійшла з розуму, це все справжнє. Це не просто я почала їсти декор. І зараз познайомлю вас з майстриною, яка відтворила всю цю красу, Аліна Політаєва. І весь цей шикарний торт теж створила вона. На самом деле цветы все съедобные. Можно создать любую композицию, которую захотят молодожены, и не только на свадебный торт. Абсолютно любой цветок можно сделать повністю анатомічно, як живий. Може, я тоді ще листик пожую? Ні, насправді, друзі, ми всі бачили всю цю красу гарну в інтернеті. Та от коли ти бачиш її у житті, всі ці витончені речі, мережево. Навіть листочок пожував чоловічок. Та я знаю, що ви ще відтворюєте не тільки весільні торти, ви ще можете зробити торти-іграшки для діточок. Я бажаю дитячу фантазію і дуже люблю приймати участь, от іменно в детских праздниках, когда ребенок видит торт и радуется, особенно когда родители радуются больше, чем дети. Ну, это действительно просто ощущения непередаваемые. Отже, якщо ви хочете добавити фарб вашому святу і, як то кажуть, родзинку, а тут сам торт і є родзинка, звертайтеся до Аліночки. Друзья, обращайтесь, мы воплотим ваши самые смелые кулинарные фантазии в жизнь. Вам захочется еще. Fashion Room.